Щодо постанови і дати інавгурації, хочу зауважити наступне. Наша принципова позиція була не поєднувати несумісні речі. Проведення інавгурації в дні, коли саме в цьому парламенті ми прийняли постанову, коли визнавали дату 18 травня датою геноциду кримсько-татарського народу, який страждав від радянського режиму. Так сталося, що наступний день, 19 травня, це третій тиждень травня, в який у нас припадає День вшанування пам'яті жертв політичних репресій. Знову ж таки, тоталітарним радянським режимом було знищено сотні тисяч українців. Ми не можемо поєднувати в дні, коли ми вшановуємо пам'ять сотень тисяч закатованих українців з урочистостями, присвяченими інавгурації президента. Парламент – це місце для дискусій. І в результаті дискусії було знайдено компромісне рішення, що саме 20 травня буде наступною датою, коли народні депутати готові віддати голоси за день проведення інавгурації. Це є компромісом для Народного фронту, і ми погоджуємося з тим, що 20-те – слушна дата для того, щоб зробити інавгурацію можливою, і тому 28-ме вже втрачає свою позицію дата. Тому я відкликаю свою постанову і пропоную проголосувати за 20-те, щоб проголосувати і рухатись далі. Перед нами великий порядок денний, який ми маємо працювати. Наш парламент працює 5 років, і ми маємо довести, що ми самий ефективний парламент України.